Також в Полтавській області ще в 2020 році була прийнята обласна програма «Дітям Полтавщини. Якісне харчування» на 2021-2024 роки. Знову ж таки, минулий рік і цей рік програма не виконувалась, кошти були спрямовані на більш нагальні потреби, на допомогу Збройним силам, на влаштування укриттів, взагалі те, що потребують умови воєнного стану. Але ще в 2021 році на умовах співфінансування 70% обласний бюджет, 30% місцеві бюджети, було придбано 37 парок автоматів та 84 універсальних машини різних типів. І я передаю слово